вечір. А вас не знаю. Коли ви дивитесь, тоді добрий день, добрий ранок. Ну, не знаю. Коли ви будете дивитись, тоді і добре. Мої курочки тушують. Сьогодні ми покажемо вам, як проходить вечір в моєму селі. Не лише кури, а й дещо інше. Тому приємного перегляду, бери щось смачне і приступаємо до роботи, адже роботи в нас є сьогодні досить. Ось прийшла до мене в гості така красуня молоденька. Відкажіть, до речі, курочка чи півник, як ви думаєте? Подивіться, які лапки, подивіться, гляньте. Правда, брудні, дощі, ніякої зими, правда? Скажи, походжимо з нею? Якщо так, то лайк і підписка. Ось, дивіться, яка красуня чи красень. Мені здається, що це курочка, але по хвостику більше подібна до півника. Прийшла до мене, каже, бери на руки. Кажу, добре, моя красуня, ви з нею друзі. Якщо вам подобається курочка, теж лайк і підписка. Для нас це важливо, адже ми хочемо, щоб українські підлітки, українські люди полюбили домашніх тварин і не вважали село занепадом. Тому лайк і підписка. А ми йдемо далі. А ось підписнички, як же ви, може, бачили мою красотульку, мою маленьку качечку. Вона вже так літає, можливо, колись мені вдасться зняти ці кадри, але такі, як вона робить політ через браму чи ще кудись, тому скоро ми їй будемо підрізати крила. Це їй безболісно, хто не розуміється в тому, це їм не шкодить, просто вона не зможе літати. А літати їй не треба, бо вона від мене кудись втікне. Ось, бачите, підписнички, яку мацюпусіньку ляльку я маю. Вона, правда, біжить зараз в польоті, правда? Дуже важкенька така вже, десь 2-2,5 кілограми важить, але дуже красива, так? Передай привіт підписничкам. Скажи привіт, привіт. Скажи, скажи. Ти просто легендарна качка. Якщо вона вам подобається, лайк і підписочка. Я знаю, що ви зараз скажете, навіщо, я і так не поставлю. Ну тоді не ставте, я вам що зроблю. Не ставте. Але качечка би вас попросила. Тому ось така качечка. І, до речі, напишіть, чи у вас є індокачки? Оці мускусні качки. Чи ви маєте якісь інші породи? Якщо інші, то розкажіть, які. Буде дуже цікаво почитати. Ось підписнички, зараз ми будемо наливати воду. Мені оператор сьогодні поможе, бо не завжди оператор мій може мені допомогти. Ось воду ми ось так змили і вилили в рівець. Там воно потім перекисне і буде перегній для нашого городу. Ну, курити я в зимі так дуже на чисті не мию, адже вони за день будуть брудні. Тому я просто наливаю воду. Коли дуже холодно, я додаю ще гарячу, щоб вона була тепла. А коли ось так плюс 10 і вище, а в нас сьогодні плюс 7 на дворі, навіть в зимі, місяць січень, тоді я даю просто холодну воду з керниці. А ви як даєте? Напишіть в коментарях. Так, підписнички, зараз я набираю воду. Ось. Бачите, відро поставив. У нас немає водогону, який, ну, щоб мати воду вдома, тому мені приходиться воду набирати самостійно. Власноруч. Дивіться, бачите, трошки морозно. Покажіть оператор, бачите? Я дихаю і дим. Дуже сьогодні погода така. В стайні плюс 7 в курей. Я так замірював. Градусник ставив. А тут у нас сьогодні, ну, десь орієнтовно мінус 1 або 0. Добре, підписнички, я вже набрав воду, і зараз ми будемо йти ставити її, щоб було на завтра курям.
Так, підписнички, зараз ми будемо сипати пшеницю. От покажіть, оператори. Це саме та пшениця, яку ми разом з вами розсипали в літі. Я брав від МХП. Бачите, яка красива. Це все українська пшениця. Тому якщо ви маєте пшеницю вдома, ставте лайк, якщо вам теж дають дивіденди. А я буду зараз насипати усе відро, нашим курям це на тиждень хватає. Ну, зараз я буду розсипати. Так, підписнички, ось я вже набрав нашу пшеницю. Як ви можете бачити, ось вже готова вона, гарна. Ціле відерко, але не заповнив до кінця, бо тому що ще буду набирати ось цю кукурудзу. Дивіться, це є в нас кормова кукурудза, а це славнозвісна кукурудза на попкорн, яку я садив і вам показував. Подивіться, яка різниця між ними. Я думаю, ви бачите ось. Тому на попкорн ми лишаємо, але все одно я її курям даю час від часу і цю. Це добре давати молодим курчатам, яким вже є 4 місяці або 3. Тому що вони вже її можуть клюнути, а ось цю ще ні. Тому я зараз набираю кукурудзу і роблю. Я вже набрав відерко і зараз ми це понесемо курям. Ось, підписнички, вже у нас готова кукурудза. Зараз я покажу, що я буду робити. Ось так видовбуємо кожну зернину по периметру. І будемо підвішувати нашу кукурудзу. Бачите, ось, ми зробили таку ямку. Секунду. Ось така, бачите, ямка. Ось така ямочка. Ось, бачите? І тепер чітко видно, де будуть підв'язані, де буде наш макувон. Показуйте, ходімо оператори, зараз будемо вішати. Зараз я обмотую ось так, орієнтовно два рази. Раз, отак, і два. І зараз зав'язую вузлик. Це я показувати не буду, адже мені незручно в'язати, тому подивитись вже на зав'язане. Ось, підписнички, як ви вже можете бачити, надійно зафіксоване. Ось, покажіть, що я не дурю. Бачите? Натягнув, опустив. Все тримає добре. І зранку курочки тільки втішаться такому подарунку. Ось, підписнички, зараз я поперекладую всю кукурудзу в окреме відерко, адже вона займає місце і я не можу накрити кришкою наше відро. Ось, поперекидую. Бачите, на попкорн, бачите різницю? На попкорн кукурудза і така. Є різниця. Ось, дивіться, як білюшка моя. Я її так називаю, гляньте, як слідкує. Тю-тю-тю, ходи сюди, красунька. О, пане операторе, покажіть. Гляньте, як півень зрадів. Аж клює. Бачите, так що це працює. І курям потрібно підскакувати. Адже цей метод дозволяє курям підстрибувати. І їм краще потім в майбутньому, щоб вони неслись. Ну, а півні так собі дістають. Бачите? Дістає, все. І вам не потрібно мучити, щоб налущити. І вони задоволені. О, бачите? Бійка буде. Треба ще, можливо, трошки вище. Ну, це вже завтра. Ось, зараз я їм налущу один макогончик нашої кукурудзи на попкорн. Покажіть, оператори. Бачите? І курочки будуть їсти. Будуть ситі, я задоволений.
все тоді. Зараз долущу і будемо з вами прощатись. Так, мої дорогенькі підписнички, відео пішло до кінця. Пишіть в коментарях, яке ви хочете побачити наступне відео і про що воно було. Бачите, вечір, година зараз 6:30, але при цьому курочки мої ще не сплять, я їх побудив. Тому дякую за перегляд. Якщо хочете відео, як будувати гнізда, я вмію, я знаю вже, ну, я собі зробив орієнтовний план, що я буду знімати. Тоді поставте 30 лайків під відео і воно вам буде. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.